Розпочинається мій огляд шокуючої події, яка трапилася у Києві. Чоловік, який взяв у заручники рідну матір та погрожував її вбити. Далі детальніше. Вночі до поліції звернувся чоловік та повідомив про те, що на нього напав невідомий та відібрав у нього рюкзак, після чого втік. Поліцейські, не гаючи часу, почали шукати нападника, як то кажуть, по гарячим слідам. Невдовзі правоохоронці вийшли на його слід. Біля одного з будинків на вулиці Стадіонній поліцейські знайшли вже порожній рюкзак потерпілого. При подальшій перевірці виявилося, що нападник після скоєння злочину забіг у свій під'їзд та зачинився у квартирі. Коли під'їхали поліцейські, йому запропонували відкрити двері. У відповідь він почав погрожувати поліцейським, сказав, що захопив свою стареньку матір, заручники двері не відчинить, і погрожував нанесенням тілесних ушкоджень. У це важко повірити, та у багатьох і в голові не може укластися. Чоловік, який зовсім недавно погрожував ножем перехожому, тепер вже погрожував розправою рідній матері. Поліцейські негайно на підмогу викликали бійців корду та психологів, що останні вмовили чоловіка відкрити двері та відпустити літню матір. Та чоловік на діалог не йшов, та відчинити двері навідріз відмовився. Коли ситуація стала вже досить напружена, було прийнято рішення про штурм приміщення, заходу спеціального підрозділу. З кожною хвилиною напруження тільки зростало, та правоохоронці розуміли, що за зачиненими дверима знаходиться літня заручниця. Її життю є загрози. Тож, не гаючи часу, спецпризначенці ретельно підготувались та почали штурм приміщення. Бросил пистолет! Руки поднял вверх! Поднял вверх! Контроль! Давай. Контроль! Это не в сторону! Бросил! Поднял руки! Поднял руки, я сказал! Руки поднял! Поднял! Контролируй! Хорошо! Спецоперація пройшла швидко та успішно. Через декілька секунд після штурму квартири життю заручниці вже нічого не загрожувало. А нападник був у кайданках. Тепер за справу взялися слідчі, та вже вони будуть з'ясовувати усі обставини цієї моторошної пригоди. А суд обере міру покарання чоловікові, який не тільки пограбував людину, а також погрожував життю та утримував у заручниках рідну матір. Пізно ввечері на околиці Сум правоохоронці зупинили автомобіль Audi, за кермом якого був громадянин України. А ось увагу працівників Держприкордонслужби привернули три пасажири, які, як виявилося, були громадянами Шрі-Ланки. В ході з'ясування обставин правоохоронці встановили, що іноземці потрапили до України з території Росії поза межами пункту пропуску. Та непоміченими вони пробули недовго. Це вже кадри з місця затримання. Як з'ясували прикордонники, наш співвітчизник і займався транспортуванням нелегалів з Російської Федерації до України. Але при перетині кордону вирішив оминати пункти пропуску, використовуючи для цього ділянку державного рубежу в Краснопільському районі. Наразі усіх іноземців та українців, який і перевозив їх через кордон, затримано та доставлено до Сумського відділу поліції. А правоохоронці розпочали слідчі дії. І знову повертаємося до Києва. До поліції звернулись люди. Під будинком на вулиці Васильківській вони помітили труп чоловіка, який, ймовірно, випав з вікна. Коли поліцейські приїхали на місце події, то побачили відкрите вікно на 6-му поверсі, звідки і міг випасти чоловік. Згодом сусіди підтвердили цю інформацію і впізнали загиблого. Ним виявився 24-річний чоловік, який проживав на 6-му поверсі, саме там, де й було відчинене вікно. Також сусіди повідомили, що він проживав разом зі своєю матір'ю, яка після інциденту на телефонні дзвінки не відповідала, а двері в квартиру ніхто не відчиняв. На місце події були викликані спеціалісти, які за допомогою спеціальних пристроїв зламали вхідні двері. Коли працівники поліції під час невідкладного обшуку зайшли в квартиру, було виявлено трупи двох жінок. Одна із жінок – це була мати нашого громадянина, який було виявлено труп його під будинком. Як кажуть правоохоронці, на тілі двох жінок були численні ножові поранення, від яких вони і померли. Поряд також знайшли і знаряддя вбивства – два ножі та сокиру, які були повністю у крові. Як розповіли сусіди, у загиблого чоловіка були психічні розлади, але лікувався він удома.
За словами правоохоронців, ймовірно, самогубця і вбив жінок. Втім, вже слідчі будуть з'ясовувати всі обставини та ймовірні причини цього жахливого інциденту, внаслідок якого втрачено не одне людське життя. Як бачите, в житті бувають різні ситуації, та я щиро вірю, що всіх винних таки покарають, а ще більше хочу, щоб раптом не покарали абсолютно невинних людей.